Сьогодні наш Києво-Святошинський центр соціально-психологічної реабілітації має можливість зустрітися із громадою Дніпропетровської області. Ми спільно з ними працюємо в проєкті міжнародної організації з міграції, який називається «Підтримка реінтеграції ветеранів конфлікту на сході України та їхніх сімей». Ми сьогодні проводимо навчальний візит. Наша організація, якою ми працюємо, називається благодійна організація «Благодійний фонд Stabilization Support Services», і ми є виконавчим партнером міжнародної організації з міграції. І зараз ми працюємо у проєкті, який імплементується у Дніпропетровській області. Наразі цей навчальний візит, до якого ми запросили до участі ті громади, з якими ми працюємо в Дніпропетровській області. Ми працюємо всього з нас 8 є громад, ми сьогодні привезли сюди 7 громад. Навчальний візит, він у нас триває 2 дні. Вчора ми відвідували громаду міста Іванків, які також є учасником проєкту МОМ. Сьогодні ми відвідуємо громаду міста Боярка.